Не втрачає актуальності тема підписання декларацій з лікарями, які надають первинну медичну допомогу. Тож сьогодні у студії телеканалу ТТБ у прямому ефірі будемо далі відповідати на ваші питання. І я одразу представляю гостей у нашій студії. Отож, сьогодні ми спілкуємося із Ольгою Ярмоленко, яка є заступником начальника відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міської ради. Також поряд зі мною стоїть Володимир Кучма, заступник директора Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні, та Надія Боднар, заступник директора Центру первинної медичної допомоги у місті Тернопіль. Я вас вітаю, панове. Доброго вечора всім. Тож наразі в області підписано близько 5000 декларацій. Ми маємо детальнішу інформацію у відеоматеріалі. Пропоную її переглянути. Жителі Тернопільщини можуть обирати будь-кого із 563 сімейних лікарів, які працюють в амбулаторіях області. Відтепер пацієнти не обмежені територією чи місцем проживання, як це було до реформи. Ми відвідали одну із поліклінік Тернополя. У коридорах черги до сімейних лікарів невеликі. Тут зустріли тернополянина Олександра Василенка. Сьогодні чоловік прийшов, щоб донести деякі документи для укладення декларації з сімейним медиком. Уклали, але ще нічого не підписали. Десь маємо раз в понеділок. Так от документи подали, а що, далі читаємо, що треба ще підписати. Той самий ми, так, до нього весь час і жінка, і я ходжу. Так, і його тримаємося, ну, жінка. Тернополянка Тетяна Ляховець каже, в черзі стоїть уже майже годину, а до лікаря, аби класти з ним декларацію, досі не потрапила. Жінка повідомляє, чула, що цей процес займає мало часу. Насправді доводиться чекати довго. Казали, договор составить, это путевое дело, что стоять 2 часа. Я, конечно, возмущена. Прийду завтра. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Медвідь запевняє, усе працює справно. Каже, за 6 днів роботи кампанії у Тернополі договори із лікарями уклали майже 1500 осіб. Також радить жителям області не відкладати цей процес. Декларацію можна укласти в будь-який момент, це тоді, коли вибере пацієнт. Але і затягувати особливо не потрібно, може бути така ситуація, що той лікар, який мав би, на думку пацієнта, надавати йому допомогу, вже набере відповідну кількість пацієнтів і не зможе підписати декларацію. Анатолій Маланчі також у черзі до сімейного лікаря, аби укласти із ним договір. Чоловік каже, обрав того ж медика, в якого лікувався й раніше. А ось дружина шукає іншого. Я би того самого, а жінка хоче другого лікаря, чого це ложе її в лікарню. 1800 пацієнтів – рекомендований МОЗ, ліміт кожному лікарю. За більшу кількість хворих доплачуватимуть 370 гривень на дорослого і 740 гривень на дитину або людину літнього віку. Лікар сімейної медицини Ольга Болінська розповідає, в більшості з нею уклали декларацію пацієнти ті, що й були раніше. В основному йдуть люди, які ми обслуговували до цього часу з наших дільниць. Були люди з Зарудкою, з Крушеницькою, які приносили вже копії паспортів і чекали, ми вводили. Получається. Для того, аби укласти декларацію з сімейним лікарем, потрібно прийти у обраний медзаклад із паспортом, ідентифікаційним кодом та мобільним телефоном і звернутися до адміністрації. Нагадую глядачам, ми працюємо у прямому ефірі, тож маєте питання, телефонуйте 25 25 97. Пані Ольга, до вас одразу питання. В сюжеті ми почули, було 1500 декларацій за 6 днів. Станом на сьогодні, скільки декларацій тернополяни уклали і чи поспішають вони їх укладати? Станом на сьогоднішній вечір укладено 3864 декларації. Вчора ввечері було 2700. Ми бачимо, що кількість укладення декларацій зростає. Люди є активними. Найбільше це в місті Тернополі. Але я хотіла відзначити те, щоб ця компанія, яка вибір лікаря, яка розпочалася, стартувала 2 квітня, для того, щоб вона стартувала, повинна бути проведена велика робота. Робота розпочалася нашим відділом охорони здоров'я і міською радою ще 16-го року, коли створено було підприємство, не заклад лікувальний, а підприємство. Тому що Національна служба здоров'я не може укладати угоди із лікувальним закладом, а має бути... Лікувальний заклад безпосередньо вже службою здоров'я, так? Так. Не лікувальний заклад, а не комерційне, не прибуткове підприємство, центр первинної медико-санітарної допомоги. Це перше, що було зроблено. Друге було зроблено, кожне робоче місце лікаря треба було забезпечити комп'ютерами. І при
придбані комп'ютери ще частково в 16-му році, в 17-му зараз році. Зараз забезпечені всі, так? Всі. 45 робочих місць педіатрів і 78 робочих місць сімейних лікарів. Крім того, треба було лікарів зареєструвати в програмі eHealth, це Міністерство охорони здоров'я. Всі зареєстровані, це треба був спеціальний код. Робота проводилася понад рік для того, щоб розпочати вступити в цю компанію саме 2 квітня. Ми знаємо, що засоби масової інформації, що не всі і обласні центри, і районні центри розпочали цю компанію. У нас вона розпочата і успішно розпочата. Лікарі, жителі міста Тернополя укладають декларації. І аналіз укладених декларацій говорить про те, що більшість жителів міста Тернополя укладають декларації з тими лікарями, які в них були дільничими, до яких вони зверталися. Не йде такий хаотичний пошуковий процес лікаря, а зараз в основному укладається з тими лікарями, яких знали. Всі вже багато говорили про те, що є певний ліміт для кожного лікаря. Тобто сімейний лікар 1800, а педіатр 900, терапевт 2000. Наскільки важливо оцими мірками, межами цими обмежитись? Чи може бути і більше? Там, 2050? Більше не може бути. Більше не може бути. Менше може бути, але це буде впливати на заробітну. То це єдина підстава, в якій можуть відмовити людині? Так, єдина підстава – це вже кількість 1800. 700 або 900 педіатрів. Були певні проблеми, знаю, із укладанням договорів саме з педіатрами. Чи вирішилася ця проблема? Як зараз працює система? Проблем ще такої не було. Просто жодного система декларація. Не так. Зовсім було не спрацювання із центральним сервером, не спрацювало. Але завтрашнього дня вже налагоджений зв'язок, і завтрашнього дня вже можна буде укласти декларацію із педіатром. Пане Володимире, як відбувається підписання декларації із педіатром? Треба сказати так, що, правильно кажемо, компанія стартувала 2 квітня, я хочу зразу запевнити, вона стартувала, це не значить, що всі біжимо разом, і завтра в нас за, і завтра в нас за тиждень чи за два 45 тисяч дітей по подвірному перпису, чи 42 тисячі по даних центрального статистичного управління до нас прибіжуть, зроблять хаос і так далі. Я кажу, спішити не треба, усі встигнуть. Причому треба сказати, що ми в дитячій поліклініці давним-давно до цього готувалися. І є в нас є 6 педіатричних філіалів, то, скажімо так, в основному на філіалах вже від 90 до 98% дітей і батьків є, які оприділилися, і документи вже зібрані. Йде тільки питання технічне. Тепер ті, хто вже приніс до дільничних педіатрів документи, в плані почерговості, в плані по вулицях, будуть запрошувати дільничні лікарі для того, щоб розуміти, є ще лікувальний процес. Якщо ми зараз цей лікувальний процес і процес підписання декларації все зберемо в хаос, ми оцю всю кампанію приведемо знову до нічого і знову скажемо, що в нас немає порядку. Ми стараємося це все проводити планомірно, планово. У нас були деякі проблеми з центральним сервером, ми не могли туди, наша медична інформаційна система не могла туди повністю включитися. На сьогоднішній день ми вже готові, комп'ютери є, люди навчені, інформаційна система працює. Так що і дільничні педіатри тих людей, які вже принесли свої і дали свої дані, а це копія паспорта, копія ідентифікаційного кода, копія свідоцтва про народження дитини, ці дані вже, я кажу, від 90 до 98% в різних регіонах міста, регіонах міста Тернополя зібрані вже і практично люди оприділилися. Ті, хто не приділився, вони ще можуть приділитися, вони можуть підійти в реєстратурі закладів, можуть прийти, подивитися на стенд, де будуть вивішені всі лікарі, і можна ознайомитися з даними лікаря, яку категорію він має, який стаж роботи і так далі. Ну, треба сказати, що більшість, як спеціально, в основному вибирає тих лікарів, до яких люди ходять. Є одиниці, які не хочуть
по різних причинах, ми всі різні, і в кожного свій може бути лікар і так далі. Так що ми до цього також готові. Ну, треба пам'ятати, що норма є для педіатра – це 900 дітей. Ну, там буде 905, 907, це, ну, не буде 1000, не буде 1100. І за це доплачувати ніхто нікому не буде, а тільки приведе до того, що на даній дільниці буде хаос. Скажіть, чи обов'язково батькам приходити разом із дітьми? Оскільки, знаємо, дітям важко в черзі сидіти. Значить, батькам вони будуть по телефону, у нас є номера телефону батьків, буде з'язатися, коли їм краще, вони будуть приходити до дільничного лікаря, без дітей прийдуть, підпишуть декларацію і так далі. Ну, Національна служба здоров'я говорить, що декларація дійсна тоді, коли пацієнт перший раз вже приходить і так далі. Ну, у нас специфіка роботи така, що діти не по одному разу, а маленькі діти до року, це практично 10 разів кожного місяця вони приходять до нас, так що в нас з цим проблеми немає. І оцю компанію ми розпочинаємо, і до кінця року, я думаю, що ми охопимо всі 45 тисяч дітей міста Тернополя, які на даний час проживають тут. А чи має значення саме тернопільська прописка? Для прикладу, можливо, хтось з села Біла захоче з певним педіатром укласти домовленість? На сьогоднішній день питання прописки не йде. Є питання вибору лікаря. Питання, коли села Білої буде приписана дитина, заключить декларацію, да, то гроші підуть не на громаду села Біла, а гроші підуть на громаду міста Тернополя. Тому що не було так, що громада міста Тернополя платить за пацієнта з навколишніх сіл. Гроші нацради будуть автоматично приходити на місто Тернопіль і автоматично буде обслуговуватися дитина тут. Пані Надія, до вас питання. Що зміниться з 1 липня? Я так розумію, що приблизно перший такий кінцевий термін – це 1 липня, який дають людям, аби вони могли визначитися з лікарем. Що зміниться після 1 липня? Ну, тут трошечки не так. Це не кінцевий термін. Це з 1 липня просто зміниться фінансування. Для пацієнтів не поміняється нічого. У нас є старт цієї компанії, яка проводиться. Це було 2 квітня. Закінчення її немає. Поки всі не підпишуть декларації, не укладуть, вона не буде закінчуватися. Ну і в майбутньому вона буде продовжуватися, тому що люди народжуються, від педіатрів переходять до дорослої поліклініки, знову ж таки будуть укладатися декларації. Початок є, закінчення немає саме у цієї кампанії. А що зміниться з 1 липня? Зміниться фінансування. До сьогоднішнього дня оплата усіх медичних послуг, які надаються населенню на первинній ланці, та й не тільки на первинній, фінансування йде з медичної субвенції. З 1 липня вже буде розділено це фінансування. Частина буде фінансування ще з медичної субвенції, а друга частина – це буде фінансування по так званій капітаційній ставці. Це буде оплата за пацієнта, того, який уклав декларацію з певним закладом лікувальним, з певним лікарем. І ця оплата буде йти з Національної служби здоров'я. Вона відрізняється, 220-240 гривень це є з медичної субвенції, 370 гривень буде йти на рахунок закладу, це по капітаційній ставці. От оця от різниця в оплаті на одного мешканця, пацієнта. Людина, яка встигла до 1 липня укласти декларацію, що для неї з 1 липня буде безкоштовно, а що, за що вона буде платити? Значить, є у нас такий наказ Міністерства охорони здоров'я, 503, який регламентує вільний вибір лікаря, і 504, який дає порядок надання первинної медичної допомоги. Саме в цьому порядку чітко написано, на що може сподіватися, на яку медичну допомогу, на які обстеження пацієнт на первинному рівні. У нас є інфографіка, я прошу зараз режисерів її підготувати, показати. А ви, будь ласка, перерахуйте, які все-таки послуги будуть безкоштовні. Це буде загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин крові і глюкози. Це з аналізів, які ми будемо проводити на первинному рівні по показах із профілактичною метою. Крім того, електрокардіограма. На первинному рівні мають бути швидкі тести на тропоніновий тест. Це він приміняється при підозрі на інфаркт, на ВІЛ-інфекцію і на вірусні гепатити. Вимірювання ваги
і зросту. Це є ті методи обстеження, які будуть проводитися на первинному рівні. Це є гарантований пакет безкоштовної медичної допомоги, яка надається сімейними лікарями. Якось обмежується кількість звернень до лікаря? Наприклад, людина часто хворіє, вона частіше звертається. Хтось може навіть за рік і не звернутися до лікаря по допомогу. Обмежень немає. Медична допомога як надавалася, так і буде надаватися в повному об'ємі по потребі. Обмежень не буде. Хто буде визначати, де людина буде проходити ці аналізи, ставати? Чи є певний в тому плані якесь обмеження? Чи вона може сама вирішити, куди їй поїхати? Ну, людина сама, значить, при зверненні до сімейного лікаря, сімейний лікар буде визначати той об'єм обстежень, який необхідний пацієнту. Просто так же, там, от я собі придумав, хочу, ще там щось таке, не буде практикуватися. Тобто є покази до аналізів, ці аналізи будуть робитися. Ті аналізи, які ми можемо зробити на первинній ланці, будуть зроблені у нас. Ті обстеження, які не є прерогативою первинної ланки, тобто треба буде скерувати на вторинну ланку, вони будуть отримувати, пацієнти будуть отримувати скерування від сімейного лікаря, і по скеруванню будуть проходити ці обстеження на вторинному рівні. Що зараз, ще до Нового року, в нас відбувається? Зараз ми можемо укладати декларації з пацієнтами, які без прив'язки до місця реєстрації їхньої. Вторинна ланка ще до Нового року працює по старому, тобто з прив'язкою до території. Якщо брати в межах міста Тернополя, то в нас є лікарня номер 2, є лікарня номер 3 і лікувально-діагностичний центр, які надають вторинну медичну допомогу. І, відповідно, центральна частина міста – це лікувально-діагностичний центр, мікрорайон Дружби – це є третя лікарня, і Східний масив, і Сонячний – це є друга лікарня, поліклініки яких надають оцю вторинну медичну допомогу. Тобто, якщо до лікаря, який здійснює прийом, первинний прийом в центрі на Острозького, прийде пацієнт, який підписав з ним декларацію, але він зареєстрований на Сонячному масиві, то до нового року вторинну медичну допомогу він отримає в поліклініці номер 2. З 19-го року, коли планується провести вже реформу і вторинного рівня, з 19-го року пацієнти зможуть вже собі обирати той лікувальний заклад вторинного рівня, тобто поліклініку, яку вони захочуть. Буде скерування тільки від сімейного лікаря, а далі пацієнт вирішує. Хоч і живе в центрі, захотів на Купчинського піти в поліклініку, він піде там, і там його проконсультують чи обстежать. Чому це відбувається з 2019 року? Тому що з 2019 року фінансування вторинної ланки також буде з Національної агенції, з Національної служби здоров'я. І там буде по факту наданої медичної допомоги надходити також оплата. Дякую. Я нагадаю, глядачам, ми працюємо наживо, тож телефонуйте, телефон 25-25-97 та ставте свої запитання. Що буде із тими пацієнтами, які до кінця року не укладуть договору? Як вони будуть лікуватися, за що вони будуть платити, а за що не будуть платити? Ну, ті пацієнти, які по якійсь причині не укладуть договір, вони при першому зверненні можуть цю декларацію підписати з тим лікарем, якого вони оберуть, на час, коли вони прийдуть на прийом. Під час звернення? Під час першого звернення вони будуть мати таку можливість укласти декларацію. Але це, можливо, вже буде мати якесь обмеження, так? Ні, обмежень не буде. Не буде жодних. Жодних обмежень. Обмеження може бути, якщо до часу їхнього звернення той лікар, якого вони собі обрали, вже буде мати 1800 чи 2000 пацієнтів. Я вам дякую. В нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Говоріть. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Я хотіла спитатися. У мене з сином дуже велика проблема. В нього сильно болить бік. І він як п'є воду чи щось гаряче, він відчуває то все, що йому там десь тече. Пройшли всі аналізи. Всі лікарі кажуть. Я перепрошую, повторіть, будь ласка, ще раз питання, ми вас не почули. У дитини у сина болить дуже лівий бік. Він як п'є воду гарячу чи воду таку, він чує, як йому там тече по шлунку, чи де воно там тече. І в нього сильні болі. І він каже, сходили вже всі лікарів, пройшли всі аналізи, і все здорове. Ну, до кого нам ще звернутися? А аналіз крові, то все покаже на онко?
Не знаю, чи є у вас відповідь зараз, чи можете порадити нашому врачу? Я зрозуміла. Ви його подивилися, провірили? Я зрозуміла так, що є проблема, є скарги в дитини, звернулися до дільничого, провели всі обстеження, але не з'ясували причини тих болей. То я рекомендую, зверніться ще раз до дільничого, щоб він направив вас в стаціонар для більш детального обстеження і спостереження і встановки діагнозу. У нас є дитяча лікарня, є відділення, де можна провести ці обстеження. Ми дуже дякуємо. Дякуємо глядачеві за питання. Ще одне питання, таке, яким цікавилися тернополяни. Для прикладу, от скоро вже розпочнеться сезон відпусток. Що в такому випадку буде? Хто буде лікувати людину, яка вже уклала договір з сімейним лікарем чи терапевтом? І от вона пішла в відпустку. Що тоді? До кого звертатися? До кого телефонувати? З ким вирішувати? Якщо сімейний лікар, то з яким людина уклала декларацію, чи захворіє, чи в нас є ще підвищення кваліфікації, період для підвищення кваліфікації, пішов на курси, чи має планову відпустку. Значить, в такому випадку, коли лікар пише заяву на відпустку, директор на цій же ж заяві уповноважує іншого лікаря на час відсутності попереднього приймати його пацієнтів. Тобто люди без медичної допомоги не залишаться. Але в лікаря тоді буде навантаження подвійне, так? Тобто в нього будуть свої пацієнти і ще пацієнти. Це допускається, так. Це по нормативах допускається. Якщо людина йде, лікар йде в декретну відпустку, в такому випадку вже одному лікарю доручити обслуговування двох дільниць – це неможливо. А на короткий період це можливо. Якщо, для прикладу, людина сидить і думає, а з ким мені укладати договір, з терапевтом чи сімейним лікарем? Яка для неї є різниця? Для неї різниці немає. Це, це її бажання. Це її вибір. Це її вибір. Яка різниця між тим, між послугами, які будуть надавати ці лікарі? Хто, можливо, буде уважніший до пацієнта? Тобто є, має це просто в майбутньому значення? Будуть всі сімейні лікарі. Так. Як таких терапевтів не буде. Не буде. Терапевти – це залишені ще з минулого. Це ті лікарі, які не пройшли курси спеціалізації. Я хочу сказати, що таких лікарів, які у нас ще на посаді дільничого терапевта, це порядка десь, може, 7-8% від загальної кількості лікарів. Угу. Зараз навіть медичні університети не випускають терапевтів, а випускають сімейних лікарів. Ще одне питання, яке стосується захисту персональних даних. Люди хвилюються, вони довіряють свої персональні дані електронній системі, вони там їх вказують. Чуємо, зараз багато відбувається хакерських атак і персональні дані людей розкриваються. Ми вже не раз чули одноразово, різні служби страждають від цього. Наскільки можна, і хто взагалі буде відповідати за це? І наскільки можна людей заспокоїти, що їхні персональні дані не потрапляють? Персональні дані, які от станом на сьогоднішній день у нас є своя локальна медична інформаційна система, яка має офіційний захист. Купуючи цю програму, ми оплачували і програму, і третя частина від цієї суми, яку ми заплатили, це є оцей от захист цієї програми. Тобто все, що нам передають наші пацієнти, що зберігається в нашій локальній інформаційній системі, воно є 100% захищено нашою локальною інформаційною системою. Далі є інша інформаційна система «Провідник», яка нашу інформацію передає у Київ, центральну компоненту. Вони також мають свої захисти. Ну і як нам декларують наші керівники, центральна компонента також має відповідний захист, який обіцяє, гарантує збереження цієї інформації. А ще, напевне, питання до Володимира. Батьки цікавилися, чи є якась, існує певна черга, чи електронна, чи звичайна черга, в якій можна записатися і укласти декларацію з педіатром? Мають на увазі по інтернету. Ну, так. По інтернету укласти декларацію не прийдеться. І так неможливо буде зробити, тому що буде, окрім електронного варіанту, який буде відправляти на центральний сервер Національної комісії з питань охорони здоров'я, так,
через нашу медичну інформаційну систему, значить, також треба буде власноручно підписати декларацію, власноручно дати дозвіл на обробку персональних даних, а це повинен бути підпис самого пацієнта і підпис лікаря про те, що він також несе відповідальність за нерозповсюдження даної інформації. Мушу вас перебити, в нас ще один є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, я вас вітаю, ви можете запитувати. Да-да, я на зв'язку. Я вас слухаю. Запитуйте. Будь ласка, скажіть, лікар це тимчасово. Не можна записуватись на місяць вперед там, чи на два. Лікар це лікар, який приїжджає там, чи швидка допомога. А ви кажете записувати, щось робити, як то кажуть, на якісь заключати договори. Розумієте, це держава має цим керувати, розумієте чи ні? А лікар має бути лікарем. Він прийняв клятву Гіппократу, який має, як то кажуть, спасати просто людину. Бо якщо людині погано, там може якийсь інсульт чи інфаркт, розумієте, це він має спасати. Приїжджає другий день і ночі, і третій. Розумієте, а ви щось придумали, якісь договори заключати, ще щось там. Це може людина, яка постійно хворіє, яка стоїть на обліку дійсно в лікаря, яка постійно хворіє. А зараз усе, що ви зараз говорите, це заключати якийсь договір, це вибачте мене, але ну, мені смішно це слово. Лікар – це лікар. Я так само лікар. Я вам дякую за ремарку. У нас, на жаль, ефірний час завершується. Ми ще хочемо вам дати відповідь. Пані Ольго, бачимо, що люди не до кінця розуміють, бо приблизно таке уявлення тих реформ, які відбуваються. Чи маєте ви що сказати нашому глядачу? В державі Україна є певні правила надання медичної допомоги. Вона розмежована на первинну, вторинну і третинну медичну допомогу. Первинна медична допомога – це є сімейні лікарі. А швидка допомога, яка приїжджає... Екстрена медична допомога, яка так ближче, як говорив наш глядач. Екстрена медична допомога – це вже є третинний рівень надання, вторинний рівень, навіть не знаю, окремо виділена екстрена медична допомога. З екстреною медичною допомогою не потрібно укладати угоду. На сьогоднішній день розпочата реформа з первинної ланки. Укладаються декларації із сімейними лікарями. І тільки, і більше ні з ким. Швидка допомога, 103, як діяло, так буде діяти. Як вони приїжджали, так і будуть приїжджати. Це буде, як було, так і буде. Це просто міняється ця реформа, в основі цієї реформи, це є інше фінансування самих медичних закладів. От все, що має ця реформа. Але для того, щоб було інше фінансування, треба знати конкретно, скільки є людей звертаються за допомогою, скількома укладено угоди. Таке діє у всьому світі. І в пострадянських країнах, і пострадянських республіках там теж є укладені декларації угоди. Я вам дуже дякую за відповідь. На жаль, наш ефірний час завершується. Якщо у вас залишилися питання, працює телефон гарячої лінії, безкоштовний телефон гарячої лінії 1545. Ви можете телефонувати і ставити свої запитання. Я гостям студії дякую, що прийшли сьогодні до нас і говорили на таку важливу тему, дали роз'яснення. Глядачам кажу до побачення. Дивіться нас кожного дня о 19:20 на телеканалі ТТБ.